правовий лікбез, за що посадять президента Зеленського. По статті 336-337 Кримінального кодексу за ухилення від мобілізації, а також за ухилення від того, що він не приходив у ТЦК та СП 2017 і раніше роки. За це він буде сидіти обов'язково, цей негідник. Саме я відкривав кримінальні провадження проти Зеленського по цим статтям. 336-337 обов'язково. Що мені відповів ДБ, що після закінчення сроку його повноважень можна повторно відкрити кримінальні провадження, лікбез для правозахисників. Потрібно не опустити шанси посадити цього 4 рази у колісник. Крапка. Бо він нам заважає спати. Тому Зеленський повинен бути під шконкою за гратами в СІЗО. Його це майбутнє. Там. Саме там. Він на це заслужив. Він заслужив сидіти по статті 110 сепаратизм за карту роздроблену України. По статті 112 також заслужив за призиви вбивати можновладців, народних депутатів. Він до цього публічно призивав в своєму відео серіалу «Слуга народу». Тому його потрібно піймати після закінчення військового стану, після того, як він не буде президентом, і посадити у камеру. Якщо вас цікавить юридична консультація з будь-яких мер права, це коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з ТЦК та СП та юридична консультація по цій темі коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП – 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд – 1000 гривень. Також я надаю витяги по коду ЄРДПО. Звертайся, тобі це треба. Також консультую на тему з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі також це треба. Тут і зараз, сьогодні. Підпишись на цей YouTube-канал, TikTok-канал, пошири це відео в тренди YouTube, доб'ємо разом до мільйона, а потім до 10 мільйонів обов'язково. Також дивись мої попередні та наступні відео, щоб бути в курсі подій. Підпишись на цей канал. Тут кажуть правду. Також ти можеш стати спонсором цього каналу. Нажми кнопку «Спонсорство», якщо хочеш стати спонсором, а ти хочеш стати спонсором. Тому що я остання надія для України на її розвиток. Якщо не підтримувати таких, як я, не буде майбутнього у Україні. Саме так. Бо ті, хто на Печерських пагорбах, її обов'язково розкрадуть. Саме так. Підпишись. Лайки, репости цього відео. Та коментарі пиши. Обов'язково. Якщо тобі потрібна юридична консультація, обов'язково персональна, звертайся на електронну адресу academic.lavier@protonme. Тобі це треба вже сьогодні.